Убив до смерті і викинув тіло у сміттєвий бак. Поліція затримала чоловіка, який скоїв жорстоке вбивство. Небіжцю виявили на звалищі в Дальницькому кар'єрі, куди її вивезли разом з побутовими відходами. Особу загиблої та обставини смерті правоохоронці встановили менше ніж за добу. З'ясувалося, що 44-річний житель Суворовського району Одеси на ґрунті ревнощів влаштував сварку із своєю 47-річною співмешканкою. При цьому обоє були на підпитку. Розмова переросла в бійку, в якій гору взяв чоловік. На ранок він виявив, що потерпіла не подає ознак життя. Щоб приховати сліди, злочинець поклав тіло у сумку і викинув в альфатер, звідки загиблу забрав сміттєвоз. Я прийшов домой, побачив свою сожительницю в нетрезвому стані. Вона була двоє суток, сказала, що у подружки, а оказалось, що вона була не у подружки, а у свого бившого бойфренда. Я був чуть-чуть теж випивший. Слово за слово почалась ругань, по лицу бил лапдошками, кулаком теж ударив. Попав по тілу в районі ребер, на следующий день було почти те ж саме. Вона була в нетрезвому стані, я прийшов з роботи. Ви її знову вдарили? Ну, було 5 конфліктів. Був конфлікт, так. Да. Рано утром проснувся, вона була просто вже без движення. Взяв мішок, сумку клетчатую, засунув її туди, в сумку. Виніс її на вулицю і викинув у альфатер. Пішов, напився. Наразі зловмисника затримано. Слідчі повідомили йому про підозру в умисному вбивстві, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. А досудове розслідування, розпочате за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, триває.